За даними Українського гідрометеорологічного центру, 6 жовтня у Чернігівській області очікується посилення швидкості вітру до 19-24 метрів за секунду. Фахівці рекомендують щільно закрити вікна, прибрати речі з відкритих балконів, на вулиці триматися подалі від рекламних щитів, дерев, ліній електропередач. Краще більше часу цього дня провести у приміщенні. При падінні дерев чи гілок, травмуванні людей тощо інформувати екстрені служби за телефонами 101 або 103. Повідомляють у департаменті з питань цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської облдержадміністрації.